свободны, ребят, свободны. Это наш праздник, а не ваш. Ребят, які у вас? З державним прапором жовто-блакитним нема проблем. Спочатку ми просто підійшли, попросили демонтувати отой наконечник і не розгортати прапор. Бо для нас в такому разі це була би просто згорнута червона тканина. Цього не було зроблено, і аж потім, пізніше, вже після всієї штовханини, після того, як спочатку псевдо-ветерани, ряжені ветерани, які так себе назвали, прийшли, забрали цей предмет, от. Вони намагалися його не віддати, намагалися з ним промарширувати. Ми вимагали, щоб законодавство не було порушено, і, власне, намагалися, ну, там, закликали міліцію зупинити правопорушення. Ну і потім так міліція аж уже потім, після того, як їхні вже поліцейські тітушки вже напали на активістів, все ж таки провели, практично урочисто провели, і хочу наголосити, провели саме до міськвиконкому, де куди і поклали прапор. Якби цих символів і цих от намагання демонстрації цих символів, так, цих прапорів не було би, то очевидно, що сьогодні журналістам би, ну, не було вже про що писати. На прапорі були перераховані дивізії, які визволяли місто Черкаси, і на червоному полотнищі просто були перераховані всі номера дивізій. Єдине, що закінчувався цей прапор металевим наконечником, на якому був серп і молот. Оцей наконечник викликав дуже великі, скажімо, занепокоєння у певної частини суспільства. Ті, які тримали прапор, це не то, що ветерани, це дійсні ветерани, тому що їм точно по 90 років, і в них всі бойові нагороди. Там не було, скажімо, в загальному колі були трошки молодші, скажімо, люди. Но в тому безпосередньому колі, де ветерани тримали прапор, вони всі учасники бойових дій. Знаєш, у цьому, я не знаю його прізвища, але йому за 90. Я підійшов туди до машин, дивлюсь якесь, хтось із ветеранів знамено. Я хто їх спитав, що? Це знамено перемоги. Знамено перемоги, так що. Потім смотрю, дивлюсь, якісь люди підійшли. Давай це знамено ламати. Я підійшов, говорю, що ви робите, хлопці? Навіщо це ви робите? А там оказалось, що на цьому знамені ветерани собі принесли. Зверху. Серп і молот, ну так, як воно раніше було, очевидно. І почав скручувати. От. Я говорю, не потрібно це робити. Знамено, воно закручено. Як мені потім ветерани деякі сказали, що це завжди ми робимо, там пишуть, значить, то на тому знамені дивізії, які визволяли наше місто. От. Там нема нічого такого. Крамольного. Не знаю, хто це приніс. Ветерани самостійно, вони ці. Вони кожен рік це робили до цього. Але я так не можу сказати, хто це зробив. Використання червоного прапора не тільки є протизаконним, комуністичного прапора не тільки є протизаконним, але є до певної міри близнірською насмішкою над мільйонами загиблих в тій війні, які були вбиті власне під цими прапорами, тому що ми прекрасно розуміємо, що комуністичний тоталітарний режим – це другий з злочинних режимів, які розв'язали Другу світову війну, які поклали життя мільйонів людей. І це саме в ці дні, коли ми шановуємо всіх жертв цієї війни, використовувати цей прапор, є насмішкою над пам'яттю цих мільйонів. В даному конкретному випадку червоний прапор використовується виключно як фактор дестабілізації. Мова не йшла навіть про те, що
хтось, можливо, з ветеранів хотів би пройтися під цим прапором, так розповімо, що, на жаль, тут ветеранами і пам'яті про загиблих учасників Другої війни червоноармійців маніпулює в першу чергу російська пропаганда, яка таким чином намагається розхитати ситуацію середини в Україні. Ми зараз говоримо про так звані копії так званого прапору перемоги, що насправді є цього-навсього радянськими комуністичними символами радянського прапора. Через це абсолютно некоректно називати його прапором перемоги. Прапор перемоги, якщо був один, то очевидно, що це саме той, який, якщо він зберігся, то він зберігається в музеї. А заносити якийсь червоний прапор, який називати прапором перемоги, ніби то освячений тим, що був на рефтазі, це знову-таки насмішка над справді тими людьми, зокрема, які, ризикуючи своїм життям, встановлювали справжній прапор над рефтагом 545. Я не знаю, что это за боль. Я не знаю, что это за боль.